Cause you're my anomaly, and I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you, and I'd say I do. For the rest of my life, with all that I have, I do. And I will, when the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day, every moment, every breath you take, I choose you. This is more than just a wedding. This is to eternity. With our union, we will move mountains, we will live on our knees. 'Cause he'd choose us in 100 lifetimes. He'd choose us in 100 worlds. He'd find us, and we'd say we do. For the rest of our lives, with all that we have, we do. And we will, when the sky turns black and he can every day and every moment, every breath we take, we choose you. I'm jealous of the blue jeans that you're wearing, the way they're holding you so tight. I'm jealous of the moon that keeps on staring, so lock the door and turn out the night. I want you all to myself. We don't need anyone else. Let our bodies do the talking, let our shadows paint the wall. I want you here in my arms. We'll hide away. I'm jealous of the song that you've been singing, and the way it's rolling off your lips. It might be selfish, but I'm thinking I don't need nothing between you, leaning for another kiss. Plays like a movie in my mind.
feels like you've always been here in my life. Your voice is like a song, I can't forget you, and I never wanna let you go. I just wanna let you know. You make me laugh a little louder. You make me dream a little bigger. My life is so much sweeter 'cause you make me better. Нехай чує цілий калуш! Ми весілля починаємо! Нехай чують криховичі! Ми весілля починаємо! Добрий день, мамо, добрий день, тату! Прийшли музики під вашу хату! Прийшли музики під вашу хату! На добрий день грати, молодих вітати! Щастя, здоров'я, много літ бажати! Щастя, здоров'я, много літ бажати! Хочете молодого? А що ви хочете? Якусь прем'єру, що ви хочете? Тут, а як нема, де, то будемо тут. А на кого ви тумієте? На молодого. Тут, а як нема молодого, то давайте старого, ну то що будемо стояти? Ми вам це зараз даємо, як кажете. Але звідки ви знаєте? Слухайте, а де? Та ми на вас стільки чекали. Що вже гості не знають, що будуть пити. Давайте за цього молодого гроші, ще другого. Ні. Ви будете мірити? Ми будемо, чи буде за що? Так, ні, ні, ні. Поберете обидво? Забрати стіл? І ви доїхали до дому? Ні. Ми його не забираємо. Забирайте ви, ми куди прийшли.
Що ні? Разу ні. Хай дівчата на той раз не обстали льом. На той ставок. Ми грошики ще хочемо. Які грошики? Ви хочете відробити сукінки? Треба було повісно на гроші. Втратилися. А у що хоч? Де? Що клад? Сюди. Куди? Це за великий кульок. Нормально. Ти з Чехії приїхав, давай. Ні, наскільки я знаю, він сказав, що перший приїхав. А то сорочка тут, можна ще груди ти йдуть. А ви покажіть таку сорочку. А ви нам цей, давайте гроші, а ми покажемо. А ви нам цей, дайте гроші. Ми вам тату, памлеток, давай. Ми вам воно того показали. Вам і шовочку дійшов. А тепер покажіть, що вам гроші робити. Ні, там грошечки не потрібно. Все, буде, забирай, ні, ще раз. Ви сказали ще разок і все. Кілько можеш стояти, я в ноги змерзла. Ще разок, і ще разок. Ми все, ми робити вдягаємо. Все, давай, забирай. Я вже не маю, все. А то що за такі молоді, що немає? Таку дорогу їхали, їдуть до дружби. Договорюйтеся з дружбами, нехай дружби дають дружкам. Стоїть молодий перед Господом Богом, рідною мамою, татом стоїть. Схилившись над рідним порогом, він просить вас пробачте і благословіть. Його Богом. Пробачте за все, що робив він не так, ходив не туди, не слухав він. Пробачте за все. Був він з вами в радісний час і в хвилину журби. Тож, батьки, благословіть ви дитину в дорогу далеку. І нехай на цій довгій життєвій дорозі Господь Бог і Матір Божа його береже. Тож молодий просить благословіння по першому разу. Нехай його Бог благословить. Дев'ять поверхів потрібно. О, є молоді, ходіть сюди. Не хоче. Он каже, що не хоче. Я вже кликав, каже, що не хоче. Олег, давай наливай. Олег. За що я знаю? Я не знаю за що. Олег. Ти щось. Давай, слухай мене. Я приходжу в ресторан, заказую меню, потім плачу. Ти приносиш їду, потім я плачу, так? Давай. О, щось. А що там місце? А то не було якоїсь кімнати. Двойна висотка. Ні. Дайте вам оценку. Дайте фаєр і віра. Дуже файне. Ні. Які гроші питаємо? Берися до молодої, ідіть туди, там не був. Та то якраз такі гроші, то така і молода. Ні, то теж молода, але вона і нас вичекає на свого молодого. Гроші за ту молоду.
Супер, супер. Все, поїхали в ресторан. Ласка, можете їхати? Що далі? Серйозно? А що за фальшивки? Ми посерйозно. А хто тобі фальшивки? Ви фальшивку, я теж фальшивку. Які фальшивки? Не, за серйозний товар буде платити, нема питань. Покажи нам тут два молодо, а не оцінимо. Я вже знаю, як я вам скажу. Ти покажеш. Вона так не помахає руки. Хіба пальці покажеш? Я тут в голосі. Десь там повіхте. Покажете, попахайте. Нема. А то не ще не було ні? Та він молодий, але я не кажу. Два пальці покажи, більше не покажу. Покажи. Два пальці, де два пальці? Нема. Нема два пальці. Дай, дай йому ще один, дай три покажи. Ага. О, то вже на білу руку. Тут це на ногу, на ногу йде. Давай покажи ногу. Пальці і ногу, як там буде стояти? І руку. Нема ноги. Мало, мало. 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 Міша, я тобі казав, не вези в ресторан, ти казав по сцену. О, то взагалі. Прибавлі, хлопці. Все по 5. Все по 5. 5, 5, 5. Ще трошки. Ще трошки додав. Трошки я назбираю скерку, без отримав. Давай, давай. Знаєш, це місце. Ой, ні. Що ні? Нема молодої, нема грошей. Вона помало йде. Я не можу ноги, Олег. Вона вже на шостому поверсі. Я можу далеко сходити. Ліфт в курсі не поїде, вона без курсі ліфт їхав. Вже на п'ять. А то що, вона пішки? Вона пішки йде, що? Так, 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 помало. Оля, виходи. Дорога родина, настав той час, коли наші молодята стоять перед Господом Богом, Святою Дівою Марією, усіма святими і просять у вас благословіння на дорогу до шлюбу. Поклоніться молоді батькам три рази за те, що вас виховали, переживали за вас, і щоб у вас у житті було все, всього найкраще. По три рази. Thank you.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки Божому! Чи маєш ти, Михайло, добру непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину Ольгу, що тут перед собою бачиш? Маю. Чи не обіцяв ти іншій невістці? Не обіцяв. Чи маєш ти, Ольгу, добру непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа Михайла, що тут перед собою бачиш? Маю. Чи не обіцяла ти іншому мужу? Не обіцяла. Я Михайло. Я Михайло. Беру тебе, Ольго, за жінку. Беру тебе, Ольго, за жінку. І обіцяю тобі любов. І обіцяю тобі любов. Вірність і чесність подружню. Вірність і чесність подружню. І що не залишу тебе аж до смерті. І що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи. Так мені, Боже, поможи. У Тройці Святій Єдиній. У Тройці Святій Єдиній. І всі святі. І всі святі. Зараз молода говорить. Я Ольга. Я Ольга. Беру тебе, Михайло, за чоловіка. Беру тебе, Михайло, за чоловіка. І обіцяю тобі любов. І обіцяю тобі любов. Вірність. Вірність. Чесність і послух подружній. Чесність і послух подружній. І що не залишу тебе аж до смерті. І що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи. Так мені, Боже, поможи. В Тройці Святій Єдиній. В Тройці Святій Єдиній. І всі святі. І всі святі. Христос народився. Слава Христу. Дорогі молодята, дорога родина, сьогодні у вашому житті величне свято. Сьогодні двоє різних людей, двоє різних стежок, які йшли від цьому житті від маленької дитини, зростали і не знали, що Господь Бог зведе їх разом. Зведе їх разом в однодумності, зведе їх разом у любові, зведе їх разом і приведе до церкви. Для того, щоб стати на рушник своєї долі, стати перед Господом Богом і сказати ті слова, що разом будете жити до кінця свого життя. І в любові, і в мирі, і в різних труднощах будете переходити це життя двоє. Своєю родиною, яка є біля вас, бо вона буде завжди тим фундаментом, тою підтримкою, тою завжди розрадою і порадою. Але знайте, що були ви двоє, а стали одне. Тому що Бог злучив. Людина ніколи в житті не може розлучити. Тому сьогодні та радість невимовна стоїть у вашому житті.
Сьогодні ваші серця горять тою любов'ю, не перше один до одного і до Господа Бога, який дає на вас сьогодні благословення, у мирі проживати, щоб через рік нажити те, що є найосновніше, принести до цієї церкви. Тато не на одній руці ніс, а на двох руках ніс. Так? Тому стараємося, вимолимо у Бога, і як ми вимолювали сьогодні, щоб Господь вас вів в одне ціле. Тому нехай ця радість сьогодні перебуває з вами. Нехай ця родина, яка сьогодні прийшла до церкви, яка прийде ще на ваше святкування, ваше весілля. Бо знаємо, що Господь першим чудом цей благословив весілля в Кані Галилейській. Тому закон не є з волі Божої прийняти подружжя і жити у мирі з лагом. Тому сьогодні нехай найперше всемилостивий Господь Бог зійде, знесе на вас це благословення у ласці, яку ви отримали. Нехай сьогодні всі привітання, сьогодні всі слова вам віддаємо. І сьогодні Боже благословення нехай сходить на вас і дарує вам довгі роки прожити і горя ніколи не знати. І ласка Господня нехай перебуває завжди з вами. Намоная і блая літа. Дорогі гості, ми раді вітати вас на весілля Михайла та Ольги, бо саме вони, наші молодята, сьогодні дозволили кожному із нас стати частинкою їхнього сімейного свята. І дуже радісно, що з цієї нагоди зібралось так багато рідних, близьких та дорогих для нашої пари людей. Тож, дорогі гості, під ваші оплески запрошуємо хороших друзів, а сьогодні і почесних свідків наших молодят. Зустрічайте! Наші дружби та дружки. Сьогоднішнього дійства. Ольга спокійна, мрійлива і надто переймається через дрібниці. Михайло добрий, любить швидку їзду, через що Оля іноді дуже нервує, багато жартує і вважає, що справжній чоловік має бути справжнім романтиком. Вона любить мелодраму. Він фантастику і бойовик, тому зазвичай спільний похід у кіно завершується сном одного із них. Вони такі різні і такі схожі водночас. Люблять каву з молоком і обоє смачно готують.
Вона завжди перечитує повідомлення перш ніж його відправити, а Михайло ніколи не надає цьому такого бабового значення. Михайло любить риболовлю. І знаючи, що жінки дуже часто ревнують до такого хобі, вирішив навчити цій справі і Ольгу. Тож віднедавна у них іще один варіант спільного дозвілля і одне спорядження на двох. Дорогі гості, наші молодята дуже нервують. Тож давайте зараз ворхливими обліцями зустрінемо найщасливішого чоловіка на світі, нашого нареченого Михайла. Ваші обліцьки. Прекрасно знаємо, кого зараз найбільше очікує Михайло. Мисливо, якою різною буває наша наречена. Непомітною і яскравою. Сумною і ніжною. Мовчазною і ні. Слабкою і сильною. Але сьогодні вона просто найщасливіша дівчина на світі. Тому що в житті кожної жінки рано чи пізно з'являється чоловік, заради якого вона готова покинути все і піти слідом. Михайло став таким для Ольги. Її серце зараз так шалено б'ється, що складається враження, ніби воно от-от вирветься із грудей. Та поруч із нею тато, який завжди вмів заспокоїти і захистити свою маленьку дівчинку, який такою радістю виконував усі її забаганки. Сьогодні він і утямитись не встиг, як його ще ніби вчора маленька трирічна донечка, яка так непосидюче намощувалась на татусевих колінах, сьогодні перетворилась на справжню красуню наречену. До цього дня саме тато почувався відповідальним за її життя. Можливо, через це він іноді був надто суворим та вимогливим. Та не для того, щоб показати свою владу чи чоловічий характер, а щоб з усіх сил вберегти і захистити свій найцінніший скарб. Тато, який завжди любить точність і пунктуальність, а тому іноді переймався, іноді трошки злився, коли Оля не приходила вчасно додому. Тато, який так полюбив Михайла, не дивлячись на те, що вони абсолютно різні. А чи побачив в ньому ту силу, мужність і мудрість? Інтернет, соціальні мережі впливають на нашу свідомість. Але чи думали ми колись про те, чому і скільки щасливих пар утворила ця світова павутина? Тож одного разу, на перший погляд, цілком випадково, а насправді ж давно заплановано небесами, Михайло натрапив на сторінку Олі у Фейсбук. Написавши їй досить звичне, класичне, підкатне повідомлення, Оля відповіла. Але розмова все якось не зав'язувалася. Ви знаєте, чи це тому, що вона не мала часу? Хоча насправді також тоді була у Празі. Вони обоє перебували в Чехії і в місті, в якому кожна наступна будівля гарніша за попередню. В одному з найромантичніших міст Європи Оля наскільки багато працювала, що в неї ані на переписку, ані на романтику не було сил і часу. Михайло продовжував писати, продовжував запрошувати на зустрічі. Оля продовжувала йому відмовляти. Та коли вона повернулась на Україну, відпочила, то зовсім іншими очима глянула на свого віртуального кавалера. І одного недільного дня навіть дуже зраділа, коли її телефон сповістив про те, що прийшло нове повідомлення. Ви знаєте, Ремарк писав, що перша людина, з якою ти просинаєшся зранку, і остання, з ким ти засинаєш вночі, це людина або твого щастя, або причина твого болю.
Звичайно, що Оля була тоді щастям в очах Михайла. І дивлячись на те, що 30 днів вони переписувалися з ранку до ночі, повідомлення за повідомленням. Напевно, тоді вони отримали зарплату меншу, аніж зазвичай, тому що все-таки час і сили йшли не тільки на роботу. Вони зрозуміли, що все, час зустрітися. І коли Михайло повернувся на Україну, він запросив Олю на побачення. Оля погодилась. Перша їхня зустріч відбулася біля мінералу. Ви знаєте, як виявилось, Михайло ще той романтик. Але тоді Оля про це не здогадалась. Та як вона могла здогадатися, коли він прийшов на першу зустріч без квітів? Це вже потім від них Оля руки обламувалася. Ну, а тоді вони так нервувалися, що в якийсь момент хвилювання просто їх заполонило. Ви знаєте, це повідомлення можна редагувати, перечитати. Можна взяти паузу і відправити пізніше, а коли людина поруч із тобою, то ти не знаєш, яку думку важко озвучувати, а й коли краще промовчати. Тому Оля мовчала, багато мовчала, і Михайло навіть якийсь момент сказав: «Слухай, ну давай витягуємо телефон і будемо переписуватися, раз ми говорити не можемо». Ще декілька жартів, і Оля зрозуміла, що так, їй комфортно і затишно. І коли вони на кінці вечора їхали в долину, на місце, з якого видно усе нічне місто, Михайло мимоволі поглянув на Олю. І в такій посмішці він впізнав ту щасливу дівчину і зрозумів, що ця посмішка є зеленим світлом. З того часу вони разом, без всяких договорень, тому що є умови, які укладаються без слів. Ви знаєте, Оля завжди звикла все контролювати, вона звикла все передбачати, але коли Михайло вирішив зробити такий важливий крок для їхнього життя, вона навіть не здогадувалась, тому що це був звичний вечір з дівчатами, коли вони приїхали з-за кордону. Звичайна кава і звичайна дівчача фотосесія, на якій так несподівано з'явився Михайло. З квітами, каблучкою і запитанням, на яке обоє вже знали відповідь. В той момент фейерверки були не тільки в серці та в душі Олі. Вони стріляли по всьому небу, тому що вони обоє раділи цій події. Тож просимо вас поаплодувати унікальній історії кохання наших молодят. І ви знаєте, дорогі гості, не дивлячись на те, що конкретні дії і вчинки завжди говорять більше, аніж слова, шлюбні обітниці важко назвати просто красивими словами. Адже саме їм озвучують молодята, коли говорять один одному слова вдячності, коли обіцяють любити, шанувати і берегти усе подальше сімейне життя. Тож просимо, дорогі молодята, озвучити вас, але в особливий спосіб. Я беру тебе у законі дружини, знаю, що в моєму серці ти назавжди будеш єдиною. Я обіцяю дати тобі все найкраще, що в мене є, і не проситиму більше, ніж ти можеш дати. Я обіцяю приймати тебе такою, яка ти є, адже саме такою я полюбив тебе. Я обіцяю з тобою ділитися своїми почуттями, мріяти таємницями, обіцяю любити тебе по радості і печалі. Клянусь тобі дарувати квіти з сусідньої клумби. Я обіцяю тебе навчити на гачок населяти опариші. Я старатимусь робити усе можливе, щоб сльози на твоєму обличчі з'являлись тільки, сміючись моїх жартів. Бо моя вірність – це те, в чому клянусь тобі відтепер і навіки. Люблю тебе. Ваші облиски, дорогі гості. От що хотів сказати Михайло, такий особливий день для Олі. А тепер послухаємо Олю. Зустріла я тебе так випадково, неначе Богом це назначено було. З тих пір два серденька разом, це так чудово. Коли ти любиш і бачиш лиш його, люблю, коли я зранку прокидаюсь, тебе я бачу поруч, посміхаюсь. І дивлячись у твої сонні очі, я розумію, я маю все, що хочу. Люблю тебе за те, що ти терпивий, сховаюсь я завжди за твою спину. До будь-чого я в житті готова, тому що ти моя підтримка і опора. Люблю тебе за те, що ти цінуєш, поважаєш, не ревнуєш.
ти душу свою завжди відкриваєш, а серденько любові повне маєш. Люблю тебе за те, що ти дбайливий, і до людей усіх ти терпеливий. Мене своїми мухами сприймаєш, і ніколи ні на що не нарікаєш. Ти той промінчик сонця, що так гріє, і ніхто, як ти, мене не розумієш. Підтримаєш, порадиш і потішиш. З проблемами мене одну не полишаєш. Ти кожен день мій сповнюєш бажанням. Бажанням вірити, надіятись, кохати. Ти дав для нас той стимул у житті, який ніхто не зможе відібрати. Я люблю тебе таким, який ти є. Коханих вибираю тільки серцем. Для мене ти життя моє. І так буде завжди. Повір у це. І через років 50 скажу я знову. До будь-чого в житті я вже готова. Обережеш нашу сім'ю ти від біди. З тобою разом. Разом назавжди. Брали слова, які найкраще пишуть ваші почуття. І зараз ми просимо вас, ваші обітниці, які ви написали, скласти у цю коробочку. Ви знаєте, дорогі гості, з часом вино набуває нових барв, нових ароматів і стає ще міцнішим, як і кохання нашої молодої пари. Зараз молодята покладуть свої обітниці із пляшкою хорошого вина, винести обручки. І нехай обмін обручками буде для вас не просто традицією, а обіцянкою завжди пам'ятати, поважати і берегти те почуття, яке й привело до такого серйозного кроку у вашому житті. Софієчка, ти молодець. А вас ми просимо ще раз подякувати батькам за щасливі ранки і затишні вечори, за батьківську любов і мудрість. Дорогі батьки, ви надзвичайні люди, тому що ви подарували своїм дітям не просто життя. Ви обдарували їх вродою, талантами. Але найбільше, що дають люблячі батьки своїм дітям, це вміння любити. Вони люблять. Вони люблять вас, вони люблять свої родини, свою країну, вони люблять один одного. Сьогодні хвилюючий для вас день, тому що ваші діти якось раптово взяли і виросли. І сьогодні створили вже свою сім'ю. Напередодні сьогоднішнього дня, можливо, і сьогодні, ви згадували про те, що якими були ваші діти. Ви згадували про це слово «мама», яке ви так чекали почути, а воно потім зносило вам голову, коли ви його чули тисячі разів на день. Ви пам'ятали, як ваші діти вступлять перший крок, і як хвилювалися, коли вони допізна не поверталися додому. Ви пригадували, як раділи їхнім досягненням і як переймалися їхніми тривогами. Дорогі молодята, цінуйте своїх батьків, поважайте, любіть їх. Адже вони найрідніші люди. Вони саме ті, хто по-щирому радітимуть за вас. І зараз я прошу вас обійняти своїх батьків, поцілувати їх, а нам винести калач, мед і шампанське.
Take me home, baby, tonight. I will go willingly. Or if you like these city lights, baby, tonight, I will. Only 7 more. Start the week once more. If the world is black and white, baby, tonight, why'd I see color? From such dizzying heights, everything's alright, but not in this town. I'm burning fences, moving up and down the block. I can't get hold of what I said I would. I've been singing to your songs. I've been moving right along with your white cotton dress, the flowers that I bought for you this June. Oh, God would grant me grace, I would hold your pretty face for a long, long time, and we could make it on our own. Oh, so we could make it on our own. Only 7 more. Only 7 more. Only 7 more. Подякувати Господу Богу за всі блага, що нам подарував, а для наших я попросив велике прохання, міцного здоров'я і здорового потомства. Так що всі захочуть доволити. Thank you.
любі молодята, у вас сьогодні урочиста дата. Ви поєдналися, єдиним цілим стали. Ви перед Богом і людьми обітницю складали. Живіть щасливо, много-много літ. Продовжуйте сумлінно рід. Навчіться одне одному подати в допомогу руку. І будьте вірними, і не впустіть. Не пустіть у дім розлуку. Вогонь кохання збережіть і дайте згаснути йому на мить. Забувайте, що його тепло завжди зігріє, розтане зло. Шник любові розстелили вам під ноги. Добру долю і сімейне щастя вас благословили. Сміло вирушайте у путь дорогу, що веде вас до весілля золотого. Молодята, з усього серця вітаю вас зі вступом у законний шлюб, утворенням сім'ї. Дружба і кохання – найкрасніші почуття в людському житті. Нехай ваша любов буде такою ж довгою, як ваше життя. Живіть любові, щастя і радості. Нехай вас будуть здорові і життєрадосні діти. Будьте вірною опорою. Вашим батькам і матерям добрий час, добре, здорово, гірко. Дорогі мої діти, сьогодні дуже багато побажань було у вашу сторону. Ви в нас сьогодні саме найкращі для нас. Ми, я хочу побажати вам просто від себе. Будьте здорові, любіть одне одного, поважайте. Радості, щастя, долі. А нам онуків, гірко. Гірко, гірко, гірка ягода, Настя поцілує, пана молода. Гірко, гірко, гірка ягода, Настя поцілує, пана молода. Гірко, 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 гірко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
start, morning light in the dark. Хочу вас ще раз привітати з таким гарним, чудовим, святковим днем. Побажати вам любові, безмежної любові, здоров'я, злагоди, успіху. І тобі, Олечко, як моїй рідній дитині, я хочу подарувати цю пісню. І вам обидвом, шановні молодята. Танцюємо! Як весняна ріка, і доросла вже доля моя. Летять роки, мов, з висоти, і вже доросла полю ти. Будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Моя ти зоре неземна, молю, що ти була. Щоб щиро від тебе кохав,
кожна мама, ти мене будила рано, а світанок ти в ограї виграла. Верби коси розпустили, до водиці нахилились, вітер краю вашу пісню заспівав. Тобто з першим запитанням ми
Шановні, може хто не чути, дівчата запитали, Оліна улюблена цифра, і наречений вже має відповідь. Та-та-та-там! Міша, скажи. Сім! Де ви перший раз поцілувалися? В машині? Ні, не в машині, на задній сідушці. В Балині? У машині, у Балині, на задній сідушці, так? Ото є повна відповідь. Облески, аплодуємо, аплодуємо гості. Ну і наступне запитання, ми вже так наречено, тобто лише у спокої. Ну давайте. Де було пропозиція? А де саме? Зараз! На озері. Де була пропозиція? Парку в Калуші. Парку в Калуші. Облески, шановні, бачите, він пам'ятає все, так якби то було років 20 тому. Ну що, ми зупиняємося, так? Зупиняємося. Так, наступні хто? Жертви. Жертви. Дружби, скільки запитань до них, чи щось треба їм робити? Я дуже хочу сильно бути кумою. Чекайте, я перепрошую, якщо хочете бути кумою, то не до дружбів, то на роботу. Ну то скажіть, якщо Міша робить, а вони оприділяються, хто буде першим, хлопчик чи дівчинка, так? Ну ви ставте нормальне запитання, Міша, по-перше, може обідатися. Ну і дружби такі, знаєте, я бачу, як вони цілуються, там з них толку мало, як сторічного снігу, так? Сьогодні наші дружби зібрали 468-29 євроцентів. Чи ні? Чи то в гривнях? А, то в гривнях. Хлопчик? Цукерок. Цукерок. Не знаю, що таке. Жувачка. Гумка на волосі. Так, мідь. І 502 гривні. 502 гривні, шановні друзі. Плюс 460. Шановні друзі, давайте віддайте то наречене, ми тому все було почесно. Михайле, ну а тепер ти вже вмієш перевірити дитину, ти вже маєш купу грошей і можеш зустрічати наречено, так, дівчатка? Ви готові віддати наречено чи ні? Де вона є? А тепер зараз дивіться, якщо за 5 хвилин буде наречена і будете співати і давати гроші. То інтрига! То інтрига, чекайте, Міша, то інтрига для тебе, може не приведе. Може і приведе. Ну що, шановні друзі, і поки нашому нареченому будуть віддавати облески наречену, ви наповнюєте чарки. Наповнюйте чарки, шановні друзі. І давайте піднімемо килики на цю прекрасну, чарівну, новостворену сім'ю. Дивіться, від сьогодні ви тільки разом. Дорогі друзі, підтримуємо наречених, присідаємо за святковий стіл. Перед тобою я не зможу стояти, що ти ціною роби мені не зі снага. Лише не
ти ще мені не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком це панучку питає, я з радості плачу, що маю живий батьки. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road.
so. I guess if you say so. I guess if you say so. I guess if you say so. I'll have to pack my things and go. Let's go. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Gangnam Style. Opa, Gangnam Style. Hey. 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자. 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자. 그런 반전 있는 여자. 너는 서너해, 낮에는 너만큼 따사로운 그런 서너해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 서너해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 서너해. 그런 서너해. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너, hey. 그래 바로 너, hey. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너, hey. 그래 바로 너, hey. 지금부터 몇 년까지 가볼까. 리스트 백호도 블루 лиш тебе одну кохаю, лиш тобою я живу, лиш тебе одну кохаю, лиш тобою розділю світ від них і темні ночі, лиш тебе чекаю я, лиш тебе одну я хочу, лиш дуже далеко. Твій погляд сумний, а я кричу серце, я тільки твій. От бачиш на світі, міняється все, лиш я не змінився, і ти знаєш це, лиш тебе люблю. Лиш тебе одну чекаю, лиш тобою я живу, лиш тебе одну кохаю. Лайкють вони, кралицюють, їдять огірки, плячі собі поглядають, бачиш і жінки. Плячі собі поглядають, бачиш і жінки. Саксофончик, хоп! Дала на коляску, а на пляску
щедра, дай нам прилазку, ще й на пляшку, так, і разом, Йоша, дава, дава, Йоша, дава, Йоша, дава. Місяця не зна, гей, гей. Гей, спілей моя рушниця, щоб почула моя піця, дня, моя чорна воля. Гей, гей, гей. Гей, спілей моя рушниця, щоб почула моя піця, дня, моя чорна воля. Гей, гей, чекай, куме, чекай, куме. Гей, гей, корінь, куме, Oh,
танцю ми запрошуємо батька нашої річини. І обов'язково вони здійсняться. І сьогодні, в цій ранній порі, на цій ранній зорі, хочуть побажати вам гості любові, добробуту, достатку, сімейного благополуччя. Любіться, кохайтеся, повідомо варті, а Господь Бог пошле вашій новоствореній сім'ї многою і благою віру. Многая літа, літа,
наші наречені хочуть подякувати найлюбішим своїм батькам. Мамусю, татусю, за всі недоспані ночі, за всю вашу роботу, вам дякую ваші діти. Дорогі батьки, проживайте, процвітайте, як медовий світ. Проживайте, процвітайте, намного літ. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Ваші діти, що зараз дивляться на вас, я навіть цього не можу уявити, що прийде декілька десятиліть, і вони обов'язково будуть на вашому місці, але то треба ще чекати. А ви пам'ятаєте, коли спалахнуло полум'я вашого батьківського кохання? Кого 22? Кого 28? Це 2 роки тому назад, а воно десь було, іскра промайнула, ви зустріли один одного. І це полум'я зорилося між вами, між спартанами. Ви не знали, ви були по різних районах, ви не знали, що ви колись зустрілися, але плід вашої любові, плід вашого кохання звів вас в одне. Отут ми велику родину, вашу спільну родину. Запам'ятайте, що колись прийде час, і це вогнище, яке зараз передадуть вам ваші батьки, ви обов'язково передасте своїм дітям. Дорогі батьки, настав той час, коли ви це вогнище передасте своїм дітям. Які би довкола квіти на полях і цвіли, нектар цієї квітки для тебе буде завжди найзолочою. А ти, Олешко, запам'ятай, що в гнізді цього кола ти будеш себе завжди почувати безпечною. І він завжди зробить те, щоб ти була в добробуті, в достатку, а головне – в хорошому настрої. Дорогі друзі, давайте ми поаплодуємо нашому нареченому, бо він молодий казав, і це сімейне вогнище він віднесе за свій святковий світ. Шмироки, вони переспали. Була школа, були навчальні заклади. Потім вони десь розбіглися, поїхали, з'їхалися, і це все неначе який рухомер. І вони вернулися знову до вас, дорогі батьки, щоб попросити вас того батьківського благословення. І ви це все пам'ятаєте? Перші пам'ятки у воді, перші розбиті коліна у міші. Це пам'ятаєте, мені не забуло вчора після вчора. Тому за ці недоспані ночі, за всю батьківську материнську любов, вони вам дякують. І кланяються другий раз. Низько-низько. Ну а третім, вони хочуть попросити вас, щоб ви такими молодими і енергійними прожили ще дуже багато років і допомогли їм виховати їхніх майбутніх діточок, а своїх внучок, так як ви виховали цю прекрасну молоду пару, якими гордиться вся весільна родина. Обіцяєте? А вони п'ятий раз за це вам поклоняються. Оля, Михайло, а тепер підійдіть до батьків, поцілуйте, міцно-міцно обійміть, бо вони вас цього варті. Гості, ви заплодуйте цій новоспорній родині. Закота до кайно, кайно, бабити шняне.
замітився український наш народ. Любите, любите, шановні гості, щастя вам, здоров'я, намогая і благая літа! I love you, Papa l'americano.